Бригадний генерал Тарнавський, який зараз командує угрупуванням військ Таврія, підтвердив звільнення територій на своєму напрямку. Західна преса з небагатослівних коментарів військових уже зробила висновки про тактично значущий результат для ЗСУ на півдні України. У російських пабликах із цього приводу вже добу не припиняється формена істерика, адресована насамперед Шойгу та Герасимову. Що ж відбувається на таврійському напрямку, розбираємось в цьому відео. Ось один із прикладів реакції зет-патріотів. В одному з телеграм-каналів, що належали Пригожину, тепер, звичайно, перейменованому, Шойгу називають тувінським дегенератом, а начальника генштабу – воєводою Герасимом. І все тому, що російська армія втратила контроль над Старомайорським, Урожайним та П'ятихатками. У зведенні українського генштабу за 13 серпня наголошується, що російські війська зробили безуспішні спроби відновити втрачене становище у районі Урожайного. Отже, недаремно представник призначеної Росією адміністрації анексованої частини Запорізької області Володимир Рогов так сильно нервує з цього приводу. Ще більше враження на окупаційну владу справила втрата контролю над П'ятихатками. Тут надзвичайно важливий виявився момент можливості успішного просування, як, скажімо, на Васильівку, це, умовно кажучи, якщо по карті, це лівіше від П'ятихаток, власне, там пролягає шлях, один з шляхів, який іде, власне, з Мелітополя на Енергодар. І якщо вдасться на Васильівці перехопити, перекрити цю лінію, ми розуміємо, що автоматично і в сторону Дніпро-Херсонського напрямку, у Херсонський напрямок, автоматично одна з потужних віток транспортних для ворога обривається. Щодо Урожайного, то українська армія розпочала штурм 8 серпня. Звільнення села може змусити російські війська відійти на південь у напрямку Старомлинівки на другу лінію оборони. Якщо вдасться добре розгорнути на цьому напрямку, власне, свої зусилля, і тоді ми можемо говорити і не просто про звільнення там повністю Херсонської області, Мелітополя, Токмака, а можна говорити, що відкривається прямий шлях і в Крим. Але це передумова, передісторія, це той плацдарм, фундамент, який дає можливість нашим військам у майбутньому, власне, звільняти територію південного напрямку. Зараз на цей напрямок російський генштаб починає перекидати резерви. І більше того, сам Герасимов не вилазить з передової. Це, якщо вірити федеральним каналам. Якщо така людина приїжджає, це не від добра і не для того, щоб там, як він показує, знаєте, публічно показує приїхати на фоні екранів і вимуштрованих русських солдатів, там щось штабістів, продемонструвати свою діяльність. Це свідчить про те, що в російській армії настільки криза в верхньому командному складі, що в ручному режимі приїжджається Герасимов, приходиться Герасимову їздити і рухати свої війська і провіряти. Західна преса, яка до цього мало не щодня публікувала матеріали про те, як повільно та безрезультатно йде український контрнаступ, тепер змінює тональність. Той самий New York Times пише про тактично значущий результат Сил оборони України. Автори вже вирішили, що українські війська взяли під контроль від 16 до 20 кілометрів території у напрямку Мелітополя. А далі, якщо ЗСУ зможуть прорватися через Урожайне, то опиняться за 80 кілометрів від двох великих портових міст Бердянська та Маріуполя на Азовському морі, які поки що під контролем російської армії. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.